Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка сьома. Калюшка і монетка. Калюшка лежала осторонь від людських шляхів. Звірина стежка, звісно, звивалася поблизу. Водопій все ж таки. Та й то сказати, які тут звірі. Більший звір, ніж лисиця, в тутешніх місцях не мешкав. Взагалі калюшка раділа гостям, якщо вони поводилися пристойно і нікого не кривдили. Інакше розмова коротка. Лисиця досі воду п'є з пересторогою, після того, як калюшка її на кущ вихлюпнула, пташеня рятуючи. Взагалі зі звірами й птахами калюшка товаришувала. Їх вона не боялася і завжди радо вітала. Інша річ – люди. Їх калюшка бачила рідко. Всі скидалися на одне лице, хоч і різні на зріст. Поводились також по-різному. Хтось просто повз крокував, хтось затримувався простягнутися в тіні на бережку. На щастя, ніхто не намагався зловити карасика. Той щоразу ховався в очереті. Та нікому б і на думку не спало, що в калюжі, нехай навіть такий широкий і глибокий, може бути риба. Не дуже приємні спогади в калюшки були пов'язані з двома невеличкими, але гамірними чоловічками. Вони вирішили позмагатися, хто вправніше запустить по воді камінчик, щоб той стрибав по поверхні. Витівка ця їм швидко набридла, бо калюжа все ж таки не море. І вони просто ж бурляли каміння у воду. Добре, хоч камінці швидко закінчилися. Потім вони почали тинятися калюжею уздовж берега, здіймаючи мул та пісок, спотворюючи дно. Не знати, чим би все це закінчилося, якби з очерету не виплив молодий вужик. Побачивши змію, маленькі люди, галасуючи, повискакували з води та повтікали. Після цього калюшка кілька днів наводила лад і з острахом чекала на появу людей. Але ніхто не з'являвся, і побоювання потроху розтанули, немов розчинились у воді. Калюшка жила собі звично, насолоджуючись життям. Якось опівдні, влітку, вся живина, як завжди, сховалася від спеки. Навкруги було тихо, і через це спека видавалася ще сильнішою. Калюшка задрімала. Їй нічого не снилося, ніхто не галасував, і тим дивнішим було її несподіване пробудження. Коли саме на березі з'явилася людина, калюшка не помітила. Але людина була там, лежала під кущем шипшини і не рухалася. Калюшка, пам'ятаючи, як дивно можуть поводитися люди, нашорошилася. Час минав, але досить великий чоловік з довгим білим волоссям на обличчі так само непорушно лежав. Спека поступово почала спадати. Спершу з'явилися птахи – звичайні лісові горобці. Вони прилетіли попити водички, потім пошукати на березі чогось їстівного – черв'ячків або комашок. Стрибаючи та пурхаючи з місця на місце, найспритніший горобчик сів прямо на людину. Пострибавши трохи по ній, він раптом переполохано спурхнув. Чоловік ледь чутно застогнав – та схилив голову на бік, але очі не відкрив. Дивлячись на це, калюшка занепокоїлась. Вона знала, що тварини та птахи створені по-іншому. Вони можуть потерпати від голоду або спраги, холоду чи спеки, хворіти і навіть вмирати. Так влаштований світ, і тут нічого не вдієш. Але як створені люди? Чи може ця людина почуватися зле? День був дуже спекотний і задушливий. Осторонь навіть прийшла гроза. Можливо, цей чоловік спить? Але щось підказувало калюшці, що трапилася біда, а їй не сила бачити, як хтось страждає. Та як допомогти людині? І що взагалі могла зробити проста калюжа? Тільки одне – і вона зробила саме це. Розігнавши як слід хвилю,
Калюшка облила прохолодною водою людину. Раз, другий, третій. Та змокла, як хлющ, але не ворухнулась. Калюшці стало моторошно. А раптом людина вже не жива. Її охопив жаль. Що робити? Вона розгублено і засмучено стихла. Раптом чоловік знову застогнав і розплющив очі. Полежавши деякий час, він поворушився. Потім повільно, спираючись на руки, сів. Здивовано оглянув себе, мокрий одяг, подивився на калюжу, нічого не розуміючи. Потім дістав із кишені якісь круглі кольорові зернятка, поклав їх до рота і знову ліг. Калюшка захвилювалася, але даремно. Полежавши певний час, людина сіла, а тоді підвелась, взяла наплічник, міцний ціпок і неквапливо покрокувала стежкою. Зробивши кілька кроків, людина раптом зупинилася і повернулася, підійшовши до самої води. Калюшка застигла, не знаючи, чого очікувати від людини. Витягнувши руку з кишені, чоловік розмахнувся та кинув у воду щось блискуче. Калюшка зіщулилась від страху, але то був не камінь. Упіймавши промінчик вечірнього сонця, маленьке кружальце тихенько булькнуло і впало на дно. Людина щось неголосно сказала, вклонилася калюшці і, не озираючись, попростувала до лісу. Так у калюшки з'явилася власна монетка. На щастя! Далі буде. Підписуйтесь на канал «Світ казок», ставте пальчики вгору і до зустрічі!